Рівно хвилину почувалися щасливими гості із Рівного на паркеті столичного Меридіану, де згодом їх розгромив місцевий будівельник. За відсутності травмованого Анатолія Дубнюка, Пульсару годі було розраховувати на рахунок. Утративши контроль над ситуацією, гості відпустили столичних на 17 очок уперед вже у першій 10-й хвилинці. Титанічними зусиллями Олексія Полторацького гості Рівно провели другу чверть, але одразу по великій перерві знову проковтнули ривок господарів – 37. Під час цього ігрового відтинку бездоганно діяв Стефанишин, який встигав здобувати очки, перехоплювати і віддавати на партнерів філігранні передачі. Давалася в знаки й тотальна перевага підопічних Грігаса на щитах. Будівельники зібрали на 20 підбирань більше, тож завершальні миттєвості поєдинку перетворилися на формальність. Поразка Пульсара із різницею на 49 очок. У дуелі снайперів найвлучнішим виявився Олексій Полторацький. Але форварду Пульсара не судилося відсвяткувати свій яскравий виступ, адже решта команди, за винятком 1-2 виконавців, була знеструмлена цілою когортою будівельників. Серед киян виокремлювалися Хендерсон, Елямін і Гуїн.